затілати хочеться. Край мій рідний край. Край! Мій рідний край! Боже, я не очікувала, що така тут ще музика приходить. Я не знаю, мені доведеться в YouTube все просто кинути. Я думала там 5-10 хвилин, а це якщо такі пісні будуть. Приїжджайте в Україну! Незнаними шляхами сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Щедрівочка прилетіла, ластівочка, став собі ще літати, господаря кликати. Цього року 100 років виповнюється щедрість цього року 100 років момента написання. Вийди, господарю, подивися на кожу. Щедрі, щедрівочка, вже приходить меланочка, зоря, зоря, в небі сялась. Щедрівочка, прилетіла ластівочка. Така приємна, спокійна, легка на контакт іде. І тут такий, я задумуюсь, стоп, вона ж професор. Виявляється, вона професор. Як поєднання двох особистостей, двох різних спеціальностей, навіть не спеціальностей, інтерв'юера і професора в одній людині? Це але круто. Ж ти такий же вчитель, викладач. Я вчитель такий, типу ментор, типу тренер, тобто я з дітками на чусі-пусі, тому я себе не відчуваю таким вчителем-вчителем. Ну я також не чую. Ні, насправді, я коли обирала, чи йти мені в ту професію, я не хотіла, тому що я бачила, що майже всі професори такі серйозні і нудні. І я бачила, що мені, ну, їх життя здавалося нудним. От, і це все змінилось, коли я познайомилася з одним професором, який був дуже веселим, постійно жартував, але при тому досягнув купу і був дуже розумним, і ну, не гаяв часу, а завжди так до поінту все казав. Але й жартував і був такий, спілкувався зі всіма по-простому. Тобто він
не вище себе ставив, а на рівну з людьми. І я коли побачила його, я подумала, о, можна бути професором, який досягає. От мені не вистачало такого прикладу, бо я не бачила себе в цій ролі. І ми з ним потім спілкувалися, і він став моїм керівником, і він відчував, що в мені то є, і мене це надихало, бо до того в мене не було людини, яка б відчувала, що в мені є поєднання того, і що з цим можна йти. Бо зазвичай інші професори чи вчителі, вони можуть не дуже добре ставиться, коли ти такий крейзі трошки, бо вони хочуть від тебе, щоб ти був такий серйозний, строгий. А з ним я бачила, що він обожнює всі мої прояви ха-ха-хі-хі, і він сам там, знаєш, презентує з парасолькою щось, типу, по приколу, чи там ілюструє щось ключами, там жартує про те, що якщо в нього там обручка спаде, то жінка додому його не пустить там чи щось. Ну постійно він такі приколи гонить, і я відчувала, що, боже мій, нарешті можна бути, коротше, професором і несерйозним. Це дівчина професор, не просто так. На каналі, який в тебе найулюбленіший формат відео? Формат, коли 30 людей переїхали в Америку, і які в них враження від Америки, порівняння американського менталітету, українського менталітету. І ще мені подобається... Я забула, як його звати, вибач. Зак. Да. Да. Передаю тобі привіт, Зак. Ти мій улюблений і теж один із гостей Ніни України на каналі. От просто шикарний молодий чоловік. Супер. Який до 16 років ніколи не був в Україні. Він потім вивчив українську мову. Молодець. Я захоплююсь ним. І ще дуже гарний молодий мужчина. Так, в нього, до речі, зараз TikTok, він почав вести декілька місяців, і в нього вже 25 тисяч підписників, і він там про український TikTok веде. Круто. Ти бачила чи ще ні? Я не мав TikTok. А, тебе, ну і добре, так. Дякую тобі дуже, що ти сьогодні приєдналася до мене подивитися фонтанну музику, от, і показати мені, і розповіла мені про себе, і про життя в Вінниці. Мені було дуже цікаво. Дякую, навзаєм. Тільки позитивні емоції залишились від спілкування з тобою, від глибини твоєї особистості. І вдячна, що Вінниця все-таки обіймала нас, і ми побачились протягом року, я переглядала всі відео, тому супер. Друзі, якщо я пощу в інстаграмі, що я там десь і буду рада зустрітись, це не фейк. От реально, та, я відкрита. Серйозно? Так, да, да, без проблем написати. Хотіла б зустрітися з вами, а потім давай на ти. Так, дякую тобі. І ви також, якщо у вас є, ви відчуваєте, що ви хочете, чи поспілкуватися, чи щось розповісти, пишіть мені в інстаграмі. Ось тут буде мій інстаграм, і я вам з радістю відпишу. Будьте відкриті. Так, і також, якщо ви ще не підписані на канал Ніна Україна, то, будь ласка, підпишіться знизу, та. І ви не будете пропускати оповіщення на мої відео, якщо у вас також буде стояти дзвіночок. Дякую вам дуже, і не забудьте написати, що ви були в Вінниці, і чи бачили ви ці круті фонтани, і музику українську, яка під них, і український гопак, і взагалі. Вінниця – класне місто. Якщо ви з Вінниці, також напишіть знизу. У нас був такий архітектор Артинов, ага. Григорій Артинов. Він більшість найпопулярніших будівель спроектував на сьогодні. От. Зараз тут музей є на другому поверсі. На другому поверсі музей. Да. І що в музеї? Музей для цивоїнів Афганців.